Сполучені Штати є відданими виконання статті 5 статуту НАТО. Текст статті 5 звучить так. Сторони погоджуються, що збройна атака проти одного чи більше з них в Європі чи в Північній Америці має вважатися атакою проти всіх. Будь-яка атака будь-кого на країну-члена НАТО автоматично викличе виконання статті 5. І Сполучені Штати будуть першими, хто виконає своє зобов'язання.